Минимум 15 тысяч. 10 тысяч гривень в місяць. А як думаєте, скільки потрібно отримувати, щоб добре жити у вашому селі? Ну, хоча 5 тисяч, мало. Бо там є ще й сім'я. А сім'я тепер не робить, бо не є робота. Треба б мати хоча б до 8 тисяч гривень. Ну, я, наприклад, у школі працюю, я отримую зарплату, але, звичайно, не проплата комунальні. Ну, а так, щось собі дозволити, купити якусь річ таку, я не можу. Та мінімум хоч 2,5 тисячі. Ну, пенсії хоча б 2,5 тисячі, 2-2,5, от, можна ще прожити нормально. Заплатиш газ, там за воду башня у нас, усе, от, світло, і от що залишається. Щоб жити добре як і в селі, так і в місті, то потрібно мати зарплату у рази більшу, ніж ми маємо. Але нам, мабуть, того не дочекатися. То треба багато отримувати. Я думаю, 1006.